Чим може здивувати країна, площу якої можна порівняти з розмірами українського Миколаєва? Середньостатистичне місто цієї країни менше за одну вулицю у європейському городі. Але чому на острові у Середземному морі мінімальна заробітна плата за законом вища, ніж у Польщі, Чехії або Португалії? Тож, Мальта – європейський острів для комфортного відпочинку чи прихована між Африкою, Європою і Близьким Сходом держава для ідеального життя? Я завжди хизувався тим, що у подорожах проїжджаю інколи по декілька тисяч кілометрів, але не цього разу. Через компактність цієї держави я не сподівався на ефект вау. Але Мальта мене привітала особливим святом під назвою Карнівал, атмосферним островом Гоцо, прекрасною погодою, неймовірними краєвидами і шокуючою доступністю. За останні 5 років це моя найбюджетніша подорож. Невже Мальта краща за Італію і Грецію? Починаємо. Головне питання цього відео – чому на Мальті такий високий рівень життя? Наприклад, відносно до Польщі. На Мальті мінімальні і середні зарплати вище, ніж в Польщі. Чому? Давайте розбиратися. Ми вже забрали ключики від нашого автомобіля і можу з вами поділитися першими враженнями про Мальту. По-перше, аеропорт дуже маленький, схожий на регіональний, але це міжнародний аеропорт, до речі, який потрапив в декілька голлівудських фільмів. Тут маскували Мальту, маскували цей аеропорт під інші країни. По-друге, обслуговування при видачі автомобіля просто ідеальне. Я такої англійської не чув в жодній країні, де був в Європі. Це просто 10 з 10. Ну і останнє. Третє. Кермо тут з правої сторони. Сказати, що перші хвилини адаптації до нового авто з кермом справа були цікавими, це нічого не сказати. Справа в тому, що коли мозок призвичаєвся до одної системної поведінки, а треба реагувати на екстрені ситуації максимально швидко, то це не може не лякати. Весь перший день я шукав КПП з правої сторони, намагався піти обгін справа, коли треба було зліва, і дивився у ліве дзеркало. Але згодом тільки круговий рух на кільці змушував нас стресувати. Зараз пропоную відправитися до Валети на Карнівал, а перед цим назвати перший фактор успіху Мальти. Мальта має привабливу програму громадянство через інвестиції. Заможні люди можуть собі фактично купити громадянство або резидентство через інвестиції у бізнес, нерухомість чи державні облігації. Це приносить Мальті у бюджет мільярди доларів. Перше, що вам треба зробити, коли ви потрапите до Мальти, безумовно, приїхати до Валети. Тому що це столиця, зараз ми запаркували свій автомобіль і будемо досліджувати це місце. Якщо мене запитають, чи можу я назвати хоча б одну столицю країни Європи із населенням менше 100 тисяч людей, я вам відповім, що, мабуть, на перший погляд такої не існує. Тому, коли я дізнався, що у столиці Мальти проживає менше 6 тисяч людей, я не міг у це повірити. А знаєте, що здивувало мене ще більше? Це столиця, в якій проживає 200 людей. Так, на Мальті є місто, яке втратило статус столиці. Зараз там офіційно проживає трохи більше 200 людей. До речі, зараз воно видніється на ваших екранах, на горизонті. Ну і як може бути, що в цій іграшковій країні мінімалка за законом практично 1000 євро? Справа в тому, що з часів поразки Наполеона у 19 столітті Мальта стала колонією Великої Британії. І це саме той випадок, коли слово «колонія» не має практично ніякого негативного значення. Тому що Мальта більше 2 століть є ідеальним економічним партнером англійців. Тому ця малесенька держава має всі плюшки співпраці з таким могутнім контрагентом. Незважаючи на розміри столиці Мальти, а вона, повірте мені, дуже маленька, саме тут знаходяться всі основні інституції, які керують державою. Ця острівна країна є парламентською республікою.
Саме тому основна влада зосереджена у прем'єр-міністра. Цікаво, що на Мальті дві державні мови: мальтійська, яка використовується усюди, і англійська, якою розмовляють у роботі. Уряд країни затверджує закони англійською. За це, безумовно, треба подякувати Великій Британії. На острові мінімальний рівень корупції і злочинності. На 500 000 населення офіційно на Мальті всього трохи більше 1000 поліцейських. Перед тим, як потрапити сюди, я начитався, що на Мальті величезна кількість нелегальної імміграції. Що мене, в принципі, не здивувало, бо країна знаходиться між Європою, Африкою і Близьким Сходом. Рівень життя значно вищий, ніж у країнах, з яких емігранти намагаються, випливти. Тому я очікував побачити щось подібне до Сицилії. Але замість цього я побачив чистоту, охайність у всіх містах, де я побував, ввічливість у супермаркетах і гастрономії, і залишився у захваті від того, яка Мальта приваблива у всіх аспектах. Щодо особливостей столиці, то після великої облоги Мальти у 1565 році, коли стародавнє місто Меліт було майже повністю зруйноване, великий майстер Жан Парізо де Валет, від якого, до речі, і місто і отримало свою назву, наказав збудувати нове місто, яке повинно було бути не тільки прекрасним, але й неприступним для ворогів. Архітектор Гіроламо Косар, один з найвидатніших представників ренесансної інженерії, спроєктував Валету за принципом ідеальної військової фортеці з сітчатою вуличною плануванням. Його проекти включали численні бастіони, круглі кути та кріпосні стіни, що дозволяло не лише зберегти місто, а й стати важливим оборонним пунктом у Середземномор'ї. Незважаючи на обмежені ресурси та величезний масштаб завдання, Валету збудували всього за 15 років. Цей надзвичайно швидкий темп будівництва свідчить про рішучість і високий рівень організаційних можливостей того часу. Кожен камінь, кожна вулиця були ретельно сплановані, щоб відобразити ідеали Ренесансу, поєднати естетику з оборонними функціями. А тепер прийшов час пірнути у свято, яке є тільки і виключно на острові. Найголовніше, що вам треба зробити, це запастися позитивною енергією і прекрасним настроєм. Бо тут можна зустріти Бетмена, Дедпула, воїнів Вархаммеру і багатьох інших. Саме у цей час на Мальті ви можете підійти до кожного учасника свята, поспілкуватися і попросити про спільне фото. Бо все це робиться заради уваги, яку можна трактувати як визнання серед інших. Там було так голосно, що мене було не чутно. Але я хотів сказати, що ми прилетіли сюди наприкінці зими спеціально, щоб вам показати свято, яке називається Карнівал. Було спеціально створене для того, щоб інтегрувати культуру Мальти до Європи. Тут величезна кількість алкоголю, неймовірний вайб і прекрасна атмосфера. Свято, яке зараз має назву Карнівал, існує на острові вже 5 століть. Історія цього фестивалю сягає корінням у 16 століття, коли на острові почали впроваджувати європейські традиції маскарадних свят. Архівні записи мальтійських газет і видань свідчать, що вже у 1650 році місцеві жителі організували першочергове гуляння перед Великим постом. За легендами, саме тоді, коли на острові перебували лицарі ордену святого Іоанна, карнавал набував особливого символізму. Це було не лише свято веселощів, а й спосіб короткочасно забути про суворість щоденного життя і підготуватися до духовного очищення. З роками свято набуло нових рис. У 19 столітті карнавал трансформувався в масштабне народне свято з театральними виступами, мініатюрними постановками і іронічними карикатурами на суспільні та політичні події. Місцева преса, що зберігалася в ті роки, неодноразово писала про феєрверки гумору та екстравагантні вистави, які викликали захоплення не тільки у місцевих, а й серед численних гостей острова. Карнівал приваблює не тільки туристів, а й місцевих мешканців Мальти. Він проводиться у Флоріані, у Валетті і місті Надур. У 1875 році, за даними одного з архівних випусків The Malta Chronicle, було зафіксовано, що участь у карнавальному параді брало понад 5000 артистичних груп, а кількість глядачів сягала 20 тисяч осіб. Так, до бразильського карнавалу далеко, але для міст, в яких проживають всього декілька тисяч людей, це величезна подія.
Безумовною родзинкою карнівалу є вертело гумору, коли учасники виставляють гострі сатиричні сценки, піддаючи критиці суспільні вади та політичні події. Відомо, що ще у 1930-х роках місцеві критики відзначали, що карнавал – це не просто свято, а справжнє театральне полотно, на якому розігрується драма життя Мальти. Сучасні організатори продовжують цю традицію, впроваджуючи нові елементи та інтерактивні інсталяції, що дозволяють кожному відчути себе частиною грандіозного свята. Ang respeto mental para mental fuck you, fuck you. Fuck you. What the fuck? Зараз ви чули мальтійську мову, носіїв якої у світі налічується всього 300 тисяч людей. Вона має аравійські коріння. Погодьтеся, але питання мови для українців має величезне значення. Тому давайте я наведу вам трохи статистики щодо ставлення мальтійців до своєї рідної мови. Станом на зараз 99% населення Мальти назвала своєю першою мовою саме мальтійську, а лише 1% – англійську. Водночас вдома нею розмовляють 90%, а на роботі – 70%. 86% віддають перевагу спілкуванню мальтійською, 11% англійською і приблизно 2% італійською. Так, на культуру Мальти є величезний вплив Італії. Вважаю, тут не може бути двох поглядів. Для країни, населення якої менше 500 000 людей, зберегти свою спадщину дуже важливо. Тому весь цей час Мальті вдається підтримувати свою культуру, незважаючи на дві державні мови. До карнівалу мальтійці ставляться з величезною повагою. Кожного року організатори карнівалу витрачають сотні тисяч євро на підготовку заходів. Від виготовлення костюмів і конструкції до облаштування сценічних майданчиків. Фінансова підтримка від місцевої влади та приватних інвесторів дозволяє забезпечити найвищий рівень якості проведення заходів. Так, навіть у періоди економічних труднощів карнівал залишається важливим культурним феноменом, що створює розвиток туристичної інфраструктури та сприяє зміцненню місцевої економіки. Я вперше в житті був на подібному фестивалі. І коли дивишся на щось подібне з екрану, може здаватися, що нічого особливого в ньому немає. Але коли разом із учасниками ходити і знаходишся у самому центрі подій, відчувається це зовсім по-інакшому. Через декілька насичених годин ми вирішили трохи відпочити, тому що тут дуже вузькі вулиці, дуже голосно і дуже жарко. Тому апельсиновий сок не завадить. Але через розміри Валетти карнівал нас і там знайшов. Знаєте, про що зараз подумав? Коли ми бачимо таку облізлу архітектуру на Мальті, в Іспанії, в Італії, нам здається, що це прикольно, атмосферно, так має бути. А коли ми бачимо таке саме у нас, нам одразу здається, фу, як це може бути, совдеп, немає грошей на ремонт. Може, інколи проблема не в ремонті і грошах. Треба визнати, що величезним плюсом таких вузеньких вуличок є можливість прямо там створювати атмосферу затишку. Абсолютний кайф сидіти і відпочивати з кавою між стін будівель, які дихають історією і мають неймовірне значення для історії не тільки країни, а й всієї Європи. Тому пропоную вам зараз відчути атмосферу Валетти завдяки цьому провулку. Перед вами пам'ятник, який має величезне значення для Мальти, тому що саме у 64-му році Мальта отримала незалежність від Великобританії. Зараз хочу, щоб ви відчули іронію. 2 століття Мальта є одним із головних партнерів Великої Британії. У 64-му році країна отримала повну незалежність. У 1973 році Велика Британія вступає до Європейського економічного співтовариства, яке згодом стало нинішнім ЄС. До 2004 року Мальта виконала всі вимоги і стала членом Європейського Союзу.
Одним із лобістів цього процесу була і Велика Британія. У 2020 році Англія покидає ЄС. Це б нічого, але багато хто в Англії не хотів Брексіт. Тому, використовуючи багаторічний партнерський зв'язок між країнами, британці отримали паспорти Мальти, які мають статус країни Європейського Союзу. І навіть після всього цього Велика Британія так і залишається одним із найважливіших партнерів Мальти, яка зараз є невід'ємним торгівельним вузлом між Європою, Англією і Африкою. Тому, не дивлячись на малесенькі розміри, країна має прекрасну і стабільну економіку, що гарантує громадянам впевненість у майбутньому. Перше, що кидається в очі, коли ви потрапляєте до Мальти, це, звісно ж, архітектура. І може здаватися, що вона була недоторканою тисячі років, але це неправда. Під час Другої світової війни вона зазнавала величезних бомбардувань від сторони Німеччини і Італії. Все, що ви бачите перед вашими зараз очима на ваших екранах, це вже результат відновлення владою Великобританії і Мальти. Мальтійці дуже люблять котиків. І ось так вони піклуються про вуличних котів. Цікава особливість. Так, котиків на Мальті багато. Тут є навіть пам'ятник, і згодом ви його побачите. З Валетти до Флоріани можна потрапити за 15 хвилин пішки. І як ви зрозуміли, це назви міст. Флоріана настільки маленька, що через всього один затор місто фактично стає. Підводячи підсумки першого дня, хочу сказати наступне. Всього за 7 годин піших прогулянок ми побували приблизно у 5 містах Мальти. Кожне місто можна пройти від краю до краю десь за годину. І я в шоці від того, наскільки сильно я помилявся відносно Мальти. Я думав, що мені буквально доведеться висмоктувати з пальця матеріал для відео. А забігаючи наперед, можу вас запевнити, що Валетта – це лише полуниця на торті, а сам торт – найвищого гатунку. Сьогодні відправляємося на інший край острова Мальти, щоб показати вам багато цікавого. Кожного дня на Мальті ми проїжджали повз морський берег. Так, Мальта – це острівна держава з приємним кліматом навіть зимою, але все ж не настільки, що в цьому морі купатися. Більшість часу було достатньо вітряно, тому ми не ризикували. Пляж, який ви бачите на своїх екранах, напевно, не пристосований до комфортного плавання. Але на Мальті є безліч прекрасних і комфортних пляжів, один з яких я вам буквально за декілька хвилин покажу. По дорозі ми зустріли хлопця, який, скоріш за все, доставляв замовлення клієнту. І тільки тут ви можете зустріти комічну ситуацію, коли вашу піцу будуть буквально доставляти через всю країну. Прилетівши з Мальти, можна розказувати байки друзям, що ви замовили їжу в іншому городі, а вона приїхала гарячою через 15 хвилин. Це звучить як фантастика, але на Мальті це реальність. Неймовірно, але факт. Одним із найпопулярніших місць на Мальті є село Папая. Це штучно створене містечко для зйомок фільму про відомого героя американських коміксів початку ХХ століття. Вхідний квіток коштує 15 євро, і ви можете там тусити хоч до самої ночі. Зараз ми з вами потрапимо у місце, яке було побудовано у 1980 році спеціально для того, щоб зняти фільм про Папая. Маючи такий насичений перелік визначних пам'яток культури на Мальті, чомусь туристів тягне саме туди. Скажу одразу, що я не горів бажанням туди їхати, але через популярність і запит аудиторії мав перевірити, що ж там такого неймовірного. І зараз, можливо, своїми словами сам себе залишу без переглядів на цій частині відео, але краще я буду чесним, ніж розповідати вам казки. Тож, мені тут не сподобалося. А тепер давайте я покажу вам, чим так особливе це штучне село. У 1980 році вийшло у прокат достатньо відоме кіно про моряка Папая із Робіном Вільямсом у головних ролях. На жаль, цього безумовно талановитого актора вже немає. І особисто для мене біографія самого Робіна Вільямса набагато цікавіша за це місце. Людину завжди вважали героєм комедійних фільмів, а він скоїв самогубство через глибоку депресію. Що з себе представляє село Папая? 19 автентичних споруд, які побудували з 200 тисяч дерев'яних дощок, привезених з Нідерландів. Величезні дерев'яні колоди для селища були транспортовані із Канади. Компанія Walt Disney витратила на зйомки фільму і будівництво села $20 мільйонів. І хоча світові збори сягнули 60 мільйонів, кінострічка не отримала очікуваної уваги від кінокритиків. Зараз я вам покажу головну особливість цього місця.
І по останньому кадру із малечою, я думаю, ви вже зрозуміли, для кого село Папая буде пострілом у десятку. Це такий собі міні-Діснейленд для дітей. Тут є все, щоб ваша дитина залишилася задоволеною відпочинком на Мальті. І вистави, і атракціони, і можливість комунікувати з акторами, і побувати в кожному з тих будиночків. Мене в свою чергу більше приваблювала інша сторона цього селища. Це, звісно ж, море. Я раз за разом повертався спиною до вистав і не міг натішитися цими шикарними краєвидами. А вода, ви просто подивіться на цю красу. Тому якщо ви приїхали сюди із дитиною, то я б на вашому місці зробив так. Мати з дитиною дивляться виставу, а батько з коктейлем, який можна купити тут у барі, насолоджується спокоєм і природою. А потім рокіровка. І дитина задоволена, і батьки в екстазі. Бо чим більше я дорослішаю, тим більше починаю цінити прості речі, такі як зануритися у свої думки і насолодитися приємними краєвидами. Гармонія з природою і собою. Добре, закінчуємо із філософією, і ось трохи цікавого про село Папая і фільм, який тут знімали. Вся масовка у фільмі була з мешканців Мальти. Після закінчення світового прокату влада Мальти вирішила, що не буде зносити селище, а зробить з нього пам'ятку. І з тих часів містечко отримує фінансування на постійну реставрацію і неймовірну популярність у туристів. На території селища є прикольні зони для фоток на пам'ять. Ось, наприклад, як ця. Одразу видно по слідам на стелі, що її на міцність перевіряли голови з різних країн світу. Також тут є свій особистий кінотеатр, де транслюють оригінальний фільм 80-го року. До речі, це, мабуть, для мене було найцікавіше місце з всього містечка. На вашому екрані ви зараз бачите мій стан після довгого робочого тижня у вечір п'ятниці. В цілому, якщо ви приїхали на Мальту без дітей, і якщо не подобається фільм про Папая, тут вам робити буде нічого. Тому що для дітей тут багато прикольних всяких заходів, дуже насичена програма цілий день. Але якщо ви не дитина, вам, мабуть, буде нецікаво. Іронія в тому, що якщо ви вийдете з містечка цього Папая і трохи пройдетеся на обрив, тут, до речі, дуже багато людей, то тут види набагато краще, ніж в самому містечку. Тому раджу, якщо їхати сюди, тільки заради краєвидів. Ось тут дійсно 10 з 10. Навпроти села Папая є облаштований пляж, де можна поплавати з відчуттям, що ви знаходитесь на практично самому північному поінті головного острову Мальти. На горизонті я побачив церкву, яка виявилася однією з найважливіших святинь острова. Це церков Різдва Діви Марії, розташована у місті Мелієха. Вона була побудована у 19 столітті на місці старішої каплиці, яка існувала ще з середньовіччя. Всередині зберігається ікона Діви Марії, яку за легендою написав апостол Лука. Щороку, 8 вересня, тут святкується Феста дель Віторія, присвячене як релігійному святу, так і історичним перемогам Мальти. І саме зараз, думаю, буде доречно назвати наступний фактор успішності Мальти. Головне, але не найголовніше – туризм. Мільйони туристів приїжджають на Мальту заради прекрасного клімату, історичної спадщини і, безумовно, чистого моря. А тепер відправляємося до столиці Мальти. Іншої, тої, якою була до Валетти.
Спойлер, Мальта мала і третю столицю. Місто має багатовікову історію. Від часів фінікійців та римлян до середньовічних рицарів. Його укріплені стіни, величезний кафедральний собор Святого Павла та численні палаци свідчать про важливість цього міста у минулому. Хочу вас запросити зі мною до міста Мдіна, історія якого починається ще у 7 столітті до нашої ери. Раніше це місто було столицею Мальти. Згодом воно втратило свій статус. Вона втратила статус столиці Мальти у 1530 році, коли лицарі ордену святого Іоанна прибули на острів і обрали місто Біргу, нині відоме як Вітторіоса, своєю адміністративною базою. Пізніше, у 1571 році, столицю було перенесено до новозбудованої Валетти. До речі, третю столицю Мальти, Біргу, ви теж побачите у цьому відео. Мдіна славиться не тільки історичними фактами, а й безліччю легенд, які оточують її старовинні стіни. Кажуть, що навіть саме каміння цього міста володіє душею. Місцеві жартома називають їх мовчазними каменями, адже коли ледь відчутний вітерець проходить крізь вузькі провулки, здається, що стародавні голоси починають шепотіти свої секрети. Є історії про загадкову фігуру привида, яка час від часу з'являється на центральній площі ввечері. Це вже стало своєрідним ритуалом, про який говорять як про милий містичний казус, що додає місту особливого шарму. Щоб максимально пірнути в атмосферу минулого, тут є, мабуть, з десяток карет із кіньми, які вас прошмигнуть по місту за лічені хвилини. Місто настільки старе, що європейські вулиці із 2 або 3 віковою історією просто пасуть задніх. На табличках я побачив дати з 15 і 16 століття. До речі, тут є легенда про зникнення часу. Кажуть, що коли ви гуляєте її вулицями, під час нічного затишку годинники ніби уповільнюють свій хід, створюючи ілюзію, ніби час зупинився. Це сприймається як чарівність Мдіни, де минуле та сучасність переплітаються так, що неможливо сказати, у якому столітті ви взагалі перебуваєте, коли чапаєте по вузьким вулицям малесенького міста. І ось мені здається, що саме тут можна відчути Мальту. Можливо, звучить пафосно, але я не маю на меті кидатися зараз фразами з фольклору. Я маю на увазі, що ця крихітна країна має крихітні міста, і середньовічні, і сучасні. Той факт, що тут досі офіційно проживає більше 200 людей, погодьтеся, це ж неможливо в іншій державі. Це не якесь там маленьке село в області города. Це, бляха, справжній сучасний рицарський замок. В інтернеті я знайшов інформацію, що Мдіна – це тихе місто. Чому? Тому що тут спокій і автомобілям заїжджати не можна. Давайте я зараз вас трохи шокую хронологією існування цього міста. Близько 4000 років до нашої ери тому тут з'явилися перші поселення. Близько 700 років до нашої ери тому фінікійці укріплюють місто, визначаючи його стратегічне розташування на одному з найвищих пунктів острова, віддаленому від моря. 218 рік до нашої ери. Мальта переходить під контроль Римської імперії. І Мдіна, тоді відома як Меліте, процвітає як римське місто. 60-й рік вже нашої ери. Святий Павло, зазнавши корабельної аварії біля берегів Мальти, ймовірно відвідує Мдіну, що сприяє поширенню християнства на острові. У 870 році нашої ери сарацини захоплюють Мальту, скорочуючи розмір Мдіни та оточують її високими стінами, надаючи місту арабську назву Медіна. Через 200 років нормани звільнюють Мальту від арабського панування, інтегруючи Мдіну до християнського світу. Цікаво, що колишня столиця Мальти має негласний статус міста-музею, тому що тут практично ніхто вже не живе, а кожна будова виглядає як архітектурна спадщина Мальти. До речі, за нинішній і остаточний вид Мдіни треба подякувати сицилійському землетрусу, який у 17 столітті завдав значної шкоди місту, після чого воно відбудується у стилі барокко. Треба сказати, що для траторії, якій вже 500 років, 10 євро за піцу – це не такі великі гроші.
Співпраця на рівні держав між Мальтою і Україною почалася ще з визнання нашої незалежності у 1991 році. З того часу України мали низку спільних проєктів. Офіційно за відносини з Мальтою відповідає посольство України в Італії, тоді як контакти з Мальти йшли від посольства Мальти, яке знаходиться у Москві. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення влада Мальти вирішила не закривати своє посольство в країні-агресорі. Але з березня 2022 року вона заборонила процес видачі паспортів країни для росіян через інвестиції у нерухомість і бізнес. Окрім державних відносин, Україна співпрацює з суверенним Мальтійським орденом. Дипломатичні відносини з орденом були встановлені 5 липня 2007 року, після підписання відповідного протоколу. Мальтійська служба допомоги активно діє в Україні з 91-го року, надаючи підтримку потребуючим і бере участь у відновленні культурної спадщини України. Безумовною родзинкою цього міста є панорамний краєвид на всю Мальту. Навіть якщо вам не цікава історія, як мені, то вам напевно сподобається вид з середини Мдіни. Щоб ви мали уявлення про розміри цього міста, можу вам сказати, що якщо ви дуже захочете, ви можете його пройти за 15 хвилин. Надивилися і наслухалися про історію, а тепер час поїхати до сучасного міста. Знаєте, яку особливість помітив на Мальті? Тут практично всюди обмеження швидкості в 60 і 80 км на годину. І практично ніхто не порушує правила дорожнього руху. Навіть незважаючи на те, що дорогих автомобілів тут багато, це приємно. Бачите таблиці на BMW попереду? Так ось на Мальті є дивна особливість. Всі дорогі автомобілі, які ми бачили під час подорожі на цей острів, не мали нормальних звичайних номерів. І той, що ви бачили на екранах, можна вважати ще доволі нормальним в лапках. Важлива інформація для тих, хто буде брати в оренду автомобіль. По-перше, якщо ви бачите паркінг з жовтими смугами або з блакитними, не ставайте. Це для резидентів Мальти, тобто для мешканців. Вам треба шукати тільки білу розмітку. Там можна ставати безкоштовно. Зараз ми приїхали до міста Сент-Джуліанс. Відносно Валетти, Флоріани і Мдіни, цей город як сучасний Нью-Йорк для Мальти. Ось тільки його територія займає 1,5 квадратних кілометра. Вам не почулося. 1,5 квадратних кілометра. А живе тут приблизно 14 тисяч людей. Однак на Мальті є і більш сучасний город. Він називається Слієма. Зараз він на ваших екранах. Думаю, що всі найзаможніші люди, які мають паспорт або резидентство Мальти, володіють нерухомістю саме тут. Деякі квартири у Сліємі можуть коштувати до 1 мільйона євро. Де б ще мільйонер міг собі дозволити побачити свою яхту з балкона своєї квартири? Ляпота. У Сент-Джуліанс є дуже милий пам'ятник добродушному рибаку, який пригощає рибкою вуличного котика. Мальта поважає котів і всіляко підтримує пухнастиків, тому тут вони відчувають себе максимально комфортно. Щодо Сент-Джуліанс, то після відвідування Мдіни тут було шумно, як у справжньому мегаполісі. Тому ми швидко втомилися і побіжали поїсти. Після довгого дня подорожі ми трохи втомилися і вирішили заїхати перекусити до міста, яке називається Сент-Джуліанс. Тут мешкає 14 тисяч осіб, і ми, чесно кажучи, трохи здивовані атмосферою і архітектурою цього міста. Воно автентичне і дуже сучасне, схоже на якийсь бізнес-центр Мальти. І взагалі в мене таке враження, що на острові, куди б ти не поїхав, можна спокійно доїхати за 20 хвилин. Що цікаво, місто Миколаїв, з якого я родом, можна вмістити повністю на острові Мальта. Не область, а саме Миколаїв, саме місто. Щоб ви розуміли, яка маленька ця країна. Тут ми з'їли пасту, яка була далека від ідеальної. Але розмір порції переконав мене поставити закладу 3 з плюсом.
Ми зараз зайшли до супермаркету, який називається Wellness в St. Julian's. І я вам хочу сказати одну річ. Я побував вже в багатьох супермаркетах Франції, Іспанії, Італії, але цей найкращий. Просто повірте, тут такий вибір продуктів, якого я не бачив в жодному супермаркеті. Пам'ятаєте, я казав про те, що Мальта залишилася стратегічним партнером Великої Британії. А тепер згадуємо її місцезнаходження і робимо висновок. Чому тут такий вибір? Уперше в житті я побачив арабський шоколад, англійські солодощі та інші незвичайні для Європи продукти. Тому я можу без перебільшення сказати, що в цьому супермаркеті можливо самий незвичайний вибір їжі. Зараз перед вами цілий ряд тільки з різними томатними соусами. А зараз час назвати наступну особливість Мальти. Країна вважається податковим раєм. Мальта пропонує всього 5% податку на прибуток. Саме тому тут так багато зареєстровано IT-компаній і грального бізнесу. Відправляємося на острів Гоцо, який є другим по розміру архіпелагу Мальта. Для цього довелося вистояти чергу на паром, яка виявилася величезною. Але простояли ми в ній всього 5 хвилин. Щоб потрапити на другий по розміру острів Мальти, який називається Гозо, вам треба сісти на такий паром, незалежно від того, чи є у вас автомобіль, чи ні. Разом з туристами ви туди потрапите приблизно за 20 хвилин. Туди, щоб попасти, не треба взагалі нічого платити. А щоб з Гозо повернутися на основну частину Мальти, треба заплатити 15 євро. Паром настільки великий, що помістив в себе, мабуть, більше 60 автомобілей. На паромі є звичайна кафешка і навіть супермаркет з немалим вибором товарів. Ну і звичайно ж палуба, на якій ми провели весь час, вбираючи в себе всі ці красоти. Між Мальтою і Гоцо є острів Кемуна із відомою блакитною лагуною, куди на яхтах та лодках відправляються за спокійним відпочинком. У сезон це місце безумовно складно назвати спокійним, але через те, що на острові Кемуна у прямому сенсі немає цивілізації, вода там має блакитний колір і неймовірну прозорість. Хочете відчути слово «баунті» на своїй шкірі? Вам саме туди. З вашого дозволу буду називати острів Гоцо як Гоцо, а не оригінальною мальтійською назвою, щоб не заплутатися. Так ось, порт на Гоцо достатньо камеральний і, напевно, не призначений для великих лайнерів. Але сказати, що він звичайний, язик не повернеться. І ось чому. Хоча спочатку давайте назвемо наступну особливість Мальти. Ще одним невід'ємним плюсом для Мальти є те, що вона знаходиться в ідеальному географічному положенні, тому що вона знаходиться між Європою, між Африкою і Ближнім Сходом. Це прекрасні умови для міжнародного бізнесу і логістики. Ця базиліка, з якою можна роздивитися весь порт і горизонт на Мальту, я впевнений, служила у середньовіччі для виявлення загроз нападу, тому що на острові просто немає іншого місця, щоб пришвартуватися. Тобто оборона острова складалася з обстрілу ворогів саме з височини, чим фактично унеможливлювала його хоча б якось захопити. Цікаво, що Гоцо має таку ж саму форму, як і Мальта, тільки менше його рази в 2. Він значно менше заселений людьми, тому навіть на такій малесенькій території можна побачити порожні від забудови ділянки землі. Завдяки відсутності плотної забудови острів вважається більш фермерським, а тому має більш спокійний вайб.
По дорозі до міста Рабат ми заїхали до селища, ось назва у вас на екрані. Не буду ризикувати і говорити мальтійською. Це село, хоча не впевнений, чи можна його назвати селом, є найстарішим на острові Гоцо. У центрі височіє ротонда – церква святого Іоанна Хрестителя, яка є найбільшою церквою на Гоцо та однією з найвідоміших архітектурних пам'яток Мальти. Ось так, стоїть собі найбільша релігійна споруда на острові, а навколо село на декілька тисяч людей. З 17 століття селище вважається релігійним центром на Гоцо. Церква, яку ви весь цей час бачите на своїх екранах, і, до речі, найуважніші помітили її ще з порта, відома своїм величезним куполом, який є третім за величиною у Європі. Його видно з кожного краю Гоцо. Сама Мальта, включаючи Гоцо, є переважно католицькою країною, де понад 97% населення сповідують римсько-католицьку віру. І зараз увага! На острові розташовано більше 360 релігійних споруд, багато з яких є архітектурними шедеврами. І це в країні, яка за розмірами не зможе тягатися навіть із середньостатистичними столицями європейських держав. Ну, не усіх, звісно, але все ж. Окрім сучасних релігійних практик, Гоцо відомий своїми стародавніми релігійними об'єктами, такими як храми Джгантія, які є одними, увага, з найстаріших релігійних споруд у світі, старшими за Стоунхендж та єгипетські піраміди. Уявляєте? Виглядають вони як лабіринти із каміння, але навіть такі об'єкти зберіглися на Мальті. Після довгої подорожі з порта Гозо до самого його центра ми потрапили за 10 хвилин до міста, яке називається Рабат. Що в ньому особливого, запитаєте ви? Ну, по-перше, вона має дві назви. Якщо ви зараз подивитесь на Google Maps, то буде написано Рабат. Але офіційно в 1887 році його королева Великобританії перейменувала на Вікторію. Досі до цього часу це місто місцеві, так і називають двома назвами – Вікторія або Рабат. І тут дуже важливо не заплутатися. Чому? Тому що на Мальті є свій Рабат, недалеко від Медіни, яку ми з вами вже відвідали. На Гоцо теж є Рабат, але офіційно його перейменували у Вікторію. І при цьому ця назва города має прямий зв'язок із столицею Марокко – Рабат, з наголосом на другу «а». Коли потрапляєш в таке місце, з'являється хибне враження, що ти в огромному мегаполісі. Тому що через те, що територія міста дуже маленька, людей тут і туристів дуже багато. До речі, справжніх мешканців міста Рабат всього 6 тисяч людей. Нам, звісно ж, було цікаво подивитися не на туристів, а на справжню атмосферу цього містечка. Тому ми звернули у вузький провулок і вирішили пошукати там щось регіональне. І можу впевнено сказати, що це нам вдалося. Ми потрапили на невеличкий салон, в якому працювали корінні мешканці міста. І цьому бізнесу вже багато років. І я дуже радий, що нам вдалося поспілкуватися і відзняти цей оригінальний контент для своїх підписників. І скільки років цьому станку? Скільки років? О, вона дуже стара. О, цій машині майже 160 років. Отже, ця машина була передана з покоління в покоління. Скільки вже поколінь? Це 5. Бавовна. Найбільше я люблю плести з бавовни. Це те, що вона зробила. Це малого розміру. Клієнт побачив його і замовив те саме, тільки більше, і ми відправимо його клієнту до Ірландії. Моя дочка та її син одружені, тож зараз ми схожі на 2 нянь, доглядаємо за спільним онуком. А ви добрі друзі? Так, звичайно. Якщо вам стало цікаво, можете відвідати сторінку цього салону у Facebook. Я залишу посилання і назву на вашому екрані. Цікавий факт. Стародавній вигляд міста Рабат не повинно вводити у вас в оману. Справа в тому, що це місто є адміністративним центром острова Гоцо. А як показує статистика, тут величезна кількість реєстрацій IT-бізнесів. Важливо уточнити, що офісів цих компаній тут фізично немає.
IT-фірми користуються віртуальними офісами, щоб отримати тут реєстрацію і платити податки саме в цій країні. По цій схемі працюють багато бізнесів по всьому світу, приймаючи зобов'язання дотримуватися місцевого законодавства. Якщо, дивлячись на цю будку, вам згадується Великобританія, це неспроста. Тому що, як ми знаємо, Мальта була колонією Великої Британії. І таких будок по всій Мальті доволі багато. Потроху ми з вами дісталися до головної пам'ятки міста Вікторія. Ну або Рабат, як вам завгодно. Називається вона Цитадель і знаходиться на висоті 150 метрів над рівнем моря, завдяки чому з неї ідеально видно весь острів Гоцо. А ось цей котик бігає собі по багатовіковим стінам Цитаделі, і ніхто йому не збирається заважати. Зараз ми з вами знаходимося у цитаделі острова Гоцо. Археологічні дослідження нам кажуть про те, що основа цієї споруди бере свій початок ще з часів бронзової доби. Для таких, як я, хто забув шкільну програму, перефразую. На ваших екранах споруда, яка бере свій початок приблизно у 12 столітті до нашої ери. Безумовно, вона зазнавала постійних реконструкцій під час своєї історії, і сучасний храм на території цитаделі був побудований вже у 1800-х роках, але основа цієї конструкції закладена, коли люди тільки починали робити стріли і сокири. Цікаво те, що на Мальті основною речовиною для виготовлення каміння для будівлі є спеціальний вапняк. Його використовували як у давнину, так і зараз. Він має жовтий відтінок, що візуально робить будь-яку споруду схожою на історичну пам'ятку. І ми багато разів піймали себе на думці, що на перший погляд більшість житлових комплексів виглядають як старі забудови Мальти. Але якщо добре придивитися, то можна зробити висновок, що будинком максимум кілька років. Ось тому може і виникнути враження, що країна бідна, але це зовсім не так. З піку цитаделі можна побачити весь острів. Ось церква Іоанна Хрестителя, яку ми вже з вами бачили. А це холм Грамар, який є дуже популярним для віруючих зі всього світу. Тому що до нього веде хресна дорога. Місце має неймовірну популярність під час Страсного тижня. Там ви можете знайти 14 статуй, що зображують сцени страстей Христових. Ось, наприклад, базиліка Тапіно. Вона є одним із найважливіших релігійних осередків Мальти і має надзвичайне значення для паломників з усього світу. Тут у різні періоди один папа римський провів месу, а інший подарував золоту троянду у знак подяки і визнання. Зараз невеликий факт-чекінг. Пам'ятаєте, як в Орел і Решка казали про те, що на Мальті є величезні проблеми з питною водою? І що мешканці цієї країни залишають білі бідони для того, щоб набирати питну технічну воду, дощову, і використовувати її як технічну. Це дійсно правда. Ось кадри. Але все далеко не так погано. Так, Мальта не має великих річок чи озер, тому природних джерел прісної води майже немає. Тому сьогодні більшість питної води на Мальті отримують із морської води завдяки сучасним заводам із десалінації. Ці установки, що використовують технологію зворотнього осмосу, перетворюють морську воду у високоякісну питну, яка відповідає суворим європейським стандартам. Вода з крану на Мальті є офіційно безпечною для пиття. Проте через специфічний смак, який зумовлений високим вмістом мінералів після процесу десалінації, я пити її не ризикнув. Краще купити за кілька центів у супермаркеті нормальної води. Зараз перед вами черговий храм, або базиліка, або церква. Не знаю, тут кожна така споруда має статус суперважливого для релігії. Тож пропоную вам просто подивитися на неї без чергової занудної інформації з Вікіпедії. Тільки що на хвилину усвідомив, що в цих вузеньких вуличках ми бачимо доволі багато стареньких людей. Мені здається, що це корінні мешканці міста Рабат. Через те, що місто не розвивається і сучасної інфраструктури тут практично немає, молодь сюди не приїжджає. І кількість людей падає. Саме тому з часом такі міста перетворюються в реальні міста-музеї.
Дивіться, приблизно так виглядає реальне житло мешканців міста Рабат. Місто Рабат дуже маленьке, як і острів Гоцу, як і Мальта загалом. Тому якщо ви дуже захочете, це місто можна пройти за півгодини. Як і всі старі міста, тут, окрім архітектури і спадщини, дивитися особо нічого. Перебуваючи на Гоцо, я не зміг не виділити і часу на природу. Як я і казав, окрім порта на Гоцо, практично не було де пришвартувати кораблі у середньовіччі. Але з іншої сторони острова є секретна бухта, про яку знали тільки мешканці Мальти. І я від неї чекав саме такого ефекту. Можливо, через відео цього не відчувається, але в пікових місцях кліфи мають висоту приблизно 70 метрів. Перший раз у житті дозволю собі розмістити лінк на один із зборів для наших хлопців з передової. В коментарях буде посилання на прямий збір однієї з бригад. Тому якщо вам подобається моє відео, для мене буде неймовірно приємно отримати від вас коментар. Але буде ще більш приємно, якщо завдяки мені ви зробите хоча б невеликий донат нашим героям. А тепер переходимо до наступної особливості Мальти і готуємося до чергового дня. Ще одним важливим фактором, чому на Мальті такий високий рівень життя, є стабільна банківська система і можливість взяти квартиру по невеликим ставкам. В цій частині відео пропоную побувати у третій столиці Мальти, яка мала право так називатися коротше за часом, ніж дві інші. Те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це 3 міста. З цієї сторони, там на фоні, ви бачите місто, яке називається Біргу. З цієї сторони ви бачите місто, яке називається Ісла. А тут я стою у місті, яке називається Бормла. Ось, щоб ви уявляли розміри Мальти. Тому що у звичайній європейській країні одна вулиця буде дорівнювати одному місті на Мальті. Ось такі розміри цього острову. Ці чергові адміністративні одиниці Мальти мають мізерне населення, тому що нових забудов тут ніколи не було. А все, що ви бачите на своїх екранах, стояло тут, мабуть, декілька віків. Причому Біргу може здаватися по території більше, але через його історичне значення там проживає всього приблизно 2000 людей. До речі, ось ідеальний приклад того, що я мав на увазі. Всюди стоять вікові пам'ятки, а цей університет, якщо добре придивитися, має ідеальні рівні стіни. Тобто, іншими словами, він новий. До речі, це одна із можливостей сюди переїхати абсолютно легально, почати тут навчатися. Але те, що я читав про рівень освіти, який дають вам в цьому університеті, на жаль, не спонукає до вступу. Зараз я знаходжуся у Іслі. Історична назва цього міста – Сен-Глея. В чому його особливість, запитаєте ви? В тому, що його спокон віків називали непереможне місто. Саме через його територіальне знаходження. Дуже вигідне, тому що тут можна було контролювати різноманітні морські путі та ще й відбивати постійні атаки на Мальту. Я б зміг вам черговий раз розповідати про відомі базиліки 17-18 століття, про камеральні провулки і тому подібне. Але я сам вже втомився від цих дат, історії і шаблонності.
Тому хотілося б сказати ось про що. Буду з вами відвертий. Я б тут жити не зміг. Не на Мальті в цілому, а саме в таких історичних дільницях. Це, безумовно, дуже круто відчувати історію кожного дня, але, ось, наприклад, пам'ятаю, як ми у Монополі, це регіон у Пулії в Італії, жили тиждень у старому місті в центрі. І там були такі ж самі вузенькі вулички, маленькі вікна, і взагалі атмосфера була ідентична. І ще тоді я себе спіймав на думці, що через камеральність таких старих районів додому взагалі не потрапляє сонце. Через стару архітектуру дуже складно не відчувати сирість і дивний запах. І це може бути прикольним тиждень або два, але жити – це зовсім інше. Віддаленість від сучасної інфраструктури теж відіграє величезне значення. Тому я зовсім не дивуюся тому, що більшість людей, які виходили з цих будинків, були люди пенсійного віку. Тому що, коли ти проживаєш тут все своє життя, то вже і змінювати щось немає сенсу. Під час прогулянок по Мальті з'являється враження, що цю країну проєктувала сім'я, де батько з Ближнього Сходу, мати з Європи, а син або дочка десь з Марокко. Оглядовий майданчик тут дуже крутий. Тут знаходиться самий високий поінт у місті, з якого можна роздивитися Валетту і порти. Я звернув увагу на круїзний лайнер, який стояв поряд, на якому навіть аквапарк є. І ось я, наприклад, ніколи навіть не цікавився цінами, тому не усвідомлював, наскільки це може бути дорого. Ті, хто дивився моє відео з Куршевелю, пам'ятають, як я дивувався тим, хто віддає за 7-добовий номер 100 тисяч євро. Так ось, на таких лайнерах номери можуть коштувати до 50 тисяч євро. Стільки ви заплатите за подібний номер на період 6-денного круїзу по Європі. Є варіанти за 30, 25, 15 тисяч євро. Я впевнений, що є каюти і значно дешевше, але на сайті я не зміг знайти фото. Бо здається мені, що виглядати ці каюти будуть як койко-місце у хостелі. Знову розмірковувати щодо рівня життя не хочеться, бо ви всі і так без мене це розумієте. З іншої сторони можна побачити порт з люксовими і не тільки яхтами, де я, до речі, включив детектива і знайшов яхту з українським прапором. Ось, до речі, трохи актуальних цін на будинки на Мальті. Можете оцінити свої можливості і помріяти про особисту дачу. Хотілося б зачепити тему злочинності на Мальті, бо 1000 поліцейських на 500 000 населення – це, погодьтеся, доволі мало. А якщо рахувати той факт, що нелегальна імміграція сюди потрапляє з моря, то тим паче. Тому я вирішив зайнятися буквоїдством і пошукати інформацію про злочинність. І ось що я знайшов. Найвідомішим і найсуперечливішим випадком вбивства, який залишив слід у свідомості мальтійців, є трагічна смерть журналістки Дафни Карани Галіції. Дафна була однією з найактивніших розслідувальних журналісток Мальти. Її розслідування стосувалися високопосадовців, бізнес-структур та корупційних схем, що охоплювали найвищі кола влади в країні. Її робота принесла не лише численні нагороди, а й багато ворогів серед осіб, зацікавлених у збереженні статус-кво. Так, початок історії може здаватися вам банальним, але її фінал – ні. Справа в тому, що Дафну вбили шляхом підірвання її автомобіля під час руху на Мальті.
Ця подія сталася у 2017 році, і вбивство тоді шокувало не лише місцеву спільноту, а й міжнародну, адже воно стало символом загроз для свободи преси та боротьби з корупцією. Вбивство Дафни призвело до масових протестів по всій країні, коли люди вимагали правосуддя та реформ у сфері безпеки журналістів. Про це писали всі європейські ЗМІ. І навіть незважаючи на численні розслідування, ця справа досі залишається предметом політичних суперечок і викликів у системі правосуддя Мальти. Проте через розголос корупція перестала бути основною проблемою Мальти. А зараз ми знаходимося у місті Бірго, або по-іншому воно називається Вітторіоса. Це місто стало резиденцією лицарів-госпітальєрів. Цей орден виник у 11 столітті як релігійна лицарська організація, яка спочатку опікувалася хворими та паломниками в Єрусалімі. Після втрати хрестоносцями Святої Землі вони перебралися на Кіпр. Потім на Родос. А після захоплення острова Османською імперією у 1522 році отримали Мальту від іспанського короля Карла V у 1530 році. Наприкінці 18 століття Наполеон Бонапарт під час єгипетського походу захопив острів без значного опору. Орден втратив свою державу та переселився в Європу. Сьогодні суверенний Мальтійський орден існує як міжнародна гуманітарна організація зі штаб-квартирою в Римі, зберігаючи суверенний статус і дипломатичні відносини з багатьма країнами. Ще одна особливість Мальти заключається у тому, що тут не так багато зелених рослин. Саме тому місцеві жителі самостійно піклуються про те, щоб їх домівлі виглядали більш свіжо і виставляють ось такі рослини біля своїх домів. Уявіть собі зараз Париж. Коли кажуть, що на кожному кроці там архітектурні пам'ятки, музеї, ви собі можете уявляти, що пройшов 1-2 хвилини і маєте якийсь музей. Круто, вау. А зараз уявіть Мальту. Коли кажуть на кожному кроці, це фактично на кожному кроці. Куди не подивишся, декілька секунд пройшов, максимум 10, якась базиліка, якийсь костьол, якась церква. І ця характеристика, мабуть, буде найточнішою, якщо мене запитають, як охарактеризувати Мальту одним реченням. Пропоную назвати останню причину, чому Мальта виділяється між інших європейських країн. Мальта є європейським центром онлайн-гемблінга. Ліцензія цієї країни вважається однією з найперспективніших і найлюксовіших для будь-якої компанії, яка займається онлайн-покером, ставок або казино. Саме ці компанії створюють високооплачувані робочі місця для цієї країни. На жаль, але наша подорож підходить до свого фіналу. Тому останні години на цьому острові я хотів провести, дивлячись на море. Відправляємося з вами до місця, яке не є аж таким популярним у туристів, але менш красивим воно через це точно не стане. Ми знаходилися на висоті більше 100 метрів над морем. І саме в таких місцях до навіть дурної голови лізуть думки про вічність. І фінальна промова. Дякую за годину, яку ви провели разом зі мною на Мальті. Буду вам безмежно вдячний за коментар і вподобайку. Думаю, що час підводити підсумки в такому прекрасному місті. Інколи може здаватися, що Мальта – це не до кінця розвинута, не до кінця інфраструктурна країна. Але, як показує навіть це відео, це неправда. Якщо ви працюєте головою, якщо ви маєте роботу в сфері IT, тут ви можете прожити своє краще, спокійне життя. Тому що ця острівна держава може вам запропонувати доволі низькі процентні ставки на іпотеку відносно інших країн Європейського Союзу, прекрасний клімат і спокійне, шикарне життя. Тому, якщо ваша мета співпадає з тим, що я зараз сказав, запрошую на Мальту. Радий був з вами побачитися. Подорожуйте, воно того варте.